Запрошуємо всіх смілян і гостей нашого міста на великодню благодійну акцію на підтримку Збройних сил України. Напередодні Великодня триває збір традиційних святкових пасок, смаколиків та інших продуктів, які буде відправлено українським воїнам, котрі боронять нашу землю на передових позиціях, а також дислокуються у Смілі. Продукти можна зносити до пунктів збору. Вони розташовані у приміщеннях загальноосвітніх шкіл номер 11, 7, 1 і Смілянської гімназії. Урочисте освячення і відправлення великодніх подарунків відбудеться вже 12 квітня о 10 годині ранку на центральній площі Сміли. Куємо велику перемогу разом. Сміливим від смілян.